щиро вдячна всім організаторам міжнародного проєкту Golden Time Talent за можливість презентувати Україну в Лондоні і в світі. І дякую Богові, що маю таку можливість. Хочу заявити на цілий світ про писанку. Тому що писанка для України – це символ України, це символ відродження, символ краси. Кожна нація, кожен народ прагне увійти до світової цивілізації своїм неповторним набутком. Для України таким витвором мистецтва, генієм краси, мірилом краси, генетичним кодом нації є і буде писанка. Тому я горжуся сьогодні, що я є у вас в Лондоні і зможу показати ці витвори. Вони виконані в найрізноманітніших техніках. Техніка валяння, якій понад 8 тисяч років. Техніка білим по білому. Техніка, традиційна воскова техніка з підмалюнком і витривлена. Вона також сягає корінням тисячолітньої давнини. Кожний знак, кожний символ несе свою символіку. Ми говоримо, що ми не малюємо писанку, а ми йому пишемо, тому що це є письмо. І в цій писанці ми можемо закодувати все, що в нас є на серці. Ось тут писанки виконані в техніці валяння, тут в техніці на страусиних яйцях витравлена і традиційна воскова техніка. Ще особлива техніка є акрил, техніка, яка називається на дерев'яній основі порцеляна, холодний фарфор, де я зображаю квіти, тому що квіти, говорять, це є залишки раю на землі. Квіти – це діти, це радість. І тому оцю красу я хочу, щоб побачив весь світ. Я вам щиро всім дякую. Ви неймовірні. Пані Інеса отримала від мене писанку з зображенням лелек.